Йшли чисто по індивідуальним особистостям, ті, які висувалися, тому що в основному голосували не за партію, а за особистості. От. І те, що, ще раз скажу, ми прийняли, ми багато, мабуть, думали і переносили це питання от на слідуючу сесію із-за того, що дійсно ми думали і обговорювали, чи потрібно це. От, я ще раз скажу, підтримую. Опозиція, це не обов'язково, що, знаєте, як кажуть, що Баба Яга проти всіх. Це не обов'язково. Але якщо є нормальні речі, то опозиції їх не підтримувати. Коли є на комісіях, ми розумієте, чому сесія проходить злагоджено? Тому що ми на комісіях, що у нас є, отой жар, ми його видаємо. А вже на сесії у нас готовий продукт.